Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Підбиваємо інформаційні підсумки 22 вересня. Сьогодні у випуску. Куди дівати непотріб? Сміттєва проблема. Вільховецька ОТГ. Успіхи децентралізації. Ремонт триває. Новий дах у ДНЗ. Актуальна робота. Ярмарок вакансій. Тихі полювання. Початок грибного сезону. Пам'яті Михайла Данканича. Футбольний турнір. Минулої доби проросійські бойовики 18 разів порушили режим припинення вогню. Внаслідок ворожих обстрілів троє українських військових отримали поранення. Про це йдеться у зведенні прес-центру об'єднаних сил. Бойовики вели вогонь із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Найгарячіше було в районах населених пунктів Кримське, Троїцьке, Луганське, Авдіївка, Мар'їнка, Чермалик, Павлопіль, Гнутове, Водяне та Широкине. Окрім того, з мінометів окупанти обстрілювали опорні пункти у Маріупольському напрямку. Щодо приємних новин, українські військові підняли синьо-жовтий прапор над хутором Вільний, що був у так званій сірій зоні на Луганщині. До самої операції армійці готувались довго, але вдалося її успішно реалізувати впродовж кількох годин. Військові привезли місцевим жителям гуманітарну допомогу, продукти, одяг та медикаменти, а найближчим часом обіцяють відновити подачу електроенергії у визволене Вільне. Вранці у Виноградові було неспокійно. Близько 4-ї години ранку в одному з приватних дворів пролунав вибух. Як з'ясувалося трохи згодом, подія трапилась на об'їзді депутатки Виноградівської міської ради Еліси Сідей. З її слів, гранату у її двір кинув невідомий чоловік. Попередня правова кваліфікація – частина 2 статті 194 Кримінального кодексу України, тобто умисне знищення або пошкодження майна шляхом вибуху. Такі дії караються позбавленням волі на строк від 3 до 10 років. Прес-служба ОСБУ в Закарпатській області просить журналістів не реагувати на підробку російських провокативних сайтів, IP-адреси яких свідчать про базування в Російській Федерації. Підроблений лист та докази поширила речниця управління Людмила Коршунова. Повідомлення містить лист, начебто написаний на ім'я секретаря РНБО України Олександра Турчинова, начальником управління Олегом Воєводіним. У ньому йдеться про запровадження надзвичайного стану в Закарпатській області, зокрема у місцях компактного проживання угорців, а також про готовність до блокування роботи ряду місцевих інтернет-видань, телеканалів, радіостанцій та газет. За повідомленням СБУ, цей лист підроблений. Новий базовий закон про мову Верховна Рада України може розглянути вже під час найближчого пленарного тижня. Про це заявив спікер Верховної Ради України Андрій Парубій. Цей документ має прийти на зміну старому закону Ківалова-Колісніченка. Як зазначив Парубій, наразі в Раді зареєстровано 4 законопроекти про мову. Окрім цього, на наступному пленарному тижні депутати планують розглянути питання із перейменування Кіровоградської та Дніпропетровської областей. Сміттєва проблема – одна з найактуальніших на Закарпатті. Якщо у містах вивозом сміття займаються підприємства, чи комунальні, чи спеціалізовані, то у багатьох селах люди викидають відходи у річку, у ліс чи просто при дорозі. Крім того, на часі питання утилізації та сортування твердих побутових відходів. Адже в області жодного сміттєпереробного заводу немає. Куди вивозять непотріб жителі села Колодне, що на Тячівщині – дивіться у сюжеті. Жодного сміттєвого баку у дворогосподарствах села Колодне знімальна група не побачила. Виявилося, їх просто немає. Врешті, як і організація, яка займається вивозом твердих побутових відходів. Пакети у мішки збираємо. Потім дядько на возі збирає, не знаю, куди відвозить, десь на свалку. Ось сюди, під ліс, на околиці села Колодне, місцевий житель з власної ініціативи вивозить возом мішки з твердими відходами. Так і виникло стихійне сміттєзвалище. Нема у нас такої фірми. У нас були пропозиції деяких фірм з приводу вивозу сміття, але люди не дуже згідні, тому що треба купляти оті, знаєте, ящики, оті платити за то, і не дуже погоджуються. Підприємці будуть ще збирати, давати ящики, це на жителі нема коштів, тому що саме ящик дорогий, дорогий обслуговування. Там, напевно, десь гривень 100 буде на місяць, що пенсіонери не в змозі будуть оплачувати сміття. З одного боку, такі стихійні сміттєзвалища екологічно небезпечні, а з іншого – куди людям вивозити непотріб. Адже жодного сміттєпереробного заводу на Тячівщині, як і на Закарпатті, немає. Тут я якраз розмовляв з головою сільськради, секретарем, значить, в них планують, є договорені, що приїде
фірма з Нересниці, яка буде сортувати це сміття і збирати. Зі слів очільника обласної ради Михайла Рівіса, представники Тячівського району ініціювали в цьому напрямку співпрацю з краєм Височина Чеської Республіки, де один із векторів – поводження з відходами. У результаті робочого візиту делегації від Закарпатської облради 14 вересня підписаний договір про співпрацю. На сьогоднішній день виграний грантовий проєкт нашої агенції регіонального розвитку Закарпаття і Європейським територіальним об'єднанням ТИСА, засновником якого є Закарпатська обласна рада і обласна рада Сотбал-Сатмар-Берег і місто Кішварда, Угорщина. Це проєкт, який на сьогоднішній день має 7 мільйонів євро. Голова облради каже, біля села Яноші на Берегівщині запрацює сміттєпереробний комплекс, а три мобільні сміттєсортувальні групи – це спеціальні машини – сортуватимуть та збиратимуть тверді побутові відходи зі спеціально підготовлених майданчиків. Реалізують проект до 2020 року. Залишилося ще заохотити закарпатців сортувати сміття. Офіційна делегація від Закарпатської області на чолі з головою облради Михайлом Рівісом побувала з робочим візитом у краї Височина Чеської Республіки. Одним із ключових питань зустрічі було поводження з муніципальними відходами, включаючи екскурсії та експертні дискусії на цю тематику. Відвідала делегація і сміттєпереробний завод. Він займає площу всього 1 гектар і переробляє 20 тисяч тонн відходів в рік. Тому закарпатці можуть використати цей досвід. І замість того, щоб просто звозити сміття на легальні і нелегальні звалища, можна займатися їхньою переробкою. До слова, щороку в Україні утворюється понад 13 мільйонів тонн ТПВ. Більше 95% цих відходів спрямовується на полігони та звалища. Більше 15% об'єктів захоронення відходів перевантажені та не відповідають санітарним нормам. Можливості розширення наявних полігонів суттєво обмежені. Зменшення податкового тиску на підприємців, скасування ПДВ, ЄСВ і 37 квазіподатків, а також реформування органів податкової служби – це завдання нового економічного курсу. Про це заявила Юлія Тимошенко під час презентації програми економічного розвитку країни в Києві. Політик впевнена, що треба відмовитись від єдиного соціального внеску на користь персоніфікованої пенсійної системи, як і від корупційного ПДВ. Також Юлія Тимошенко заявила, що в основу нового курсу України закладено інноваційний, а не сировинний тип розвитку економіки. Лідер Батьківщини звернула увагу на те, що модель сировинного розвитку економіки невигідна для країни і не має майбутнього. Адже чим більше ми вирощуємо сировини, тим нижча її ціна, тим нижчий попит і, як наслідок, мізерний прибуток. Для прикладу, Юлія Тимошенко порівняла валовий дохід компанії Apple, який торік становив 229 мільярдів доларів, і ВВП України – лише 112 мільярдів доларів. Адміністративна реформа дієва. Це на власному прикладі демонструє Вільховецька об'єднана територіальна громада. Вона стала однією з перших сільських громад, що об'єднались на території Закарпаття. За 3 роки існування вже вдалося реалізувати чимало проєктів, проте зупинятися на досягнутому там не збираються. Вільховецька ОТГ була створена у 2015 році та стала піонером на території Закарпаття зі вступом в силу Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. Загалом тоді об'єднались 3 сільські ради, до яких входило 6 населених пунктів, чисельністю майже 12,5 тисяч мешканців. Як розповідає голова громади, за 3 роки існування вона увійшла в десятку кращих об'єднаних територіальних громад України у рейтингу темпів зростання власних доходів бюджетів. Якщо до об'єднання надходження нашої громади складали біля 2 мільйонів 200 тисяч гривень, тобто це доходи 3 сільських рад, то вже у бюджет 2016 року ми запланували біля 4,6 мільйона власних надходжень, а закінчили рік із перевиконанням майже на 2 мільйони 1,8, тобто 6,4 мільйона. У 2017 році власні надходження вже склали біля 10 мільйонів 600 гривень, що дало великі темпи розвитку. Цього року в бюджеті заплановано 13 мільйонів гривень власних надходжень. Головними наповнювачами його стали приватні підприємці, а також податок на доходи фізичних осіб. Всі кошти спрямовуються на потреби громади. Першим показовим поштовхом у розвитку Вільховецької ОТГ стало якісне надання медичних послуг. Із самого початку свого існування у всіх амбулаторіях розпочались капітальні ремонти приміщень та закуплене необхідне обладнання. Більше того, Вільховецька ОТГ стала першою в області, яка отримала ліцензію на надання первинної медичної допомоги. Зроблені капітальні реконструкції, 1 поверх. На амбулаторії в Верхівцях 600 чимось тисяч, плюс мебель,
відкриті два денних стаціонара, жіночі і чоловічі, на 8 коек, плюс наверху 2, 10 виходить. Закуплено все, що є. Закуплені комп'ютери, оргтехніка, є інтернет по всіх амбулаторіях. Закуплені за кошти місцеві. Не менш важливі кроки, зроблені і в освітній сфері, зокрема в школах, громади успішно проваджена освітня реформа, або ж так звана нова українська школа. Зараз відкрито 12 класів нової української школи, тобто перших класів. Усі вчителі пройшли курсову передпідготовку. Всі класи, ну, виділені нові класи, зроблені якісні ремонти, закуплені нові меблі, як каже Михайло Михайлович, інтерактивні комплекси, сучасні, якісні. Вчителі зуміють на них працювати і використовують всі ці нові методики. Левова частка коштів місцевого бюджету йде на покращення інфраструктури. Це одразу ж відчувається, якщо ви за кермом автомобіля. Капітальний ремонт дорожнього покриття, освітлення вулиць, ремонт тротуарів та інші інфраструктурні проекти, які вже зроблені або ж заплановані на майбутнє. Що ж до майбутнього, то важливим проектом тут залишається створення центру надання адміністративних послуг. Народний депутат від Закарпаття Василь Петьовка звернувся до прем'єр-міністра України з проханням внести зміни у механізм надання субвенцій підприємствам, що здійснюють теплопостачання. Рахівський район – єдиний негазифікований у Закарпатській області. Надавач послуг з теплопостачання – там товариство з обмеженою відповідальністю «Біотес». Наразі у роботі підприємства виникли ускладнення через механізми надання субвенцій місцевим бюджетам. Для технологічного процесу підприємство використовує відходи деревини, взаєморозрахунки з підрядними організаціями, що виконують роботи чи поставляють відходи деревини, могли б здійснюватися у формі чинної постанови уряду. Однак підприємство наразі не може їх провести. Станом на 1 січня 2018 року підприємство не мало заборгованості за енергоносії та по розрахункам з бюджетом. В той же час узгоджена територіальною комісією сума заборгованості з різниці в тарифах на теплову енергію для населення ТОВ «Біотес», що залишилася непогашеною станом на 1 січня 2016 року. Аналогічною є ситуація в окремих підприємствах водопровідно-каналізаційного господарства області. У зверненні нардепа йдеться про необхідність внести відповідні зміни до порядку та умов надання у 2018 році субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам. У зверненні йдеться про те, щоб передбачити, аби у разі відсутності кредиторської заборгованості у підприємств-надавачів послуг кошти субвенцій спрямовували на окремий соціальний рахунок для проведення оплати виконаних робіт з ремонту чи реконструкції об'єктів таких підприємств. До середини осені в селі Кібляри, що на Ужгородщині, мають завершити ремонт дитячого садка. На капітальну реконструкцію даху за сприяння представників Радикальної партії в Закарпатській області з державного бюджету виділили близько мільйона гривень. Мої колеги продовжать. Кіблярівському ДНЗ, що на Ужгородщині, більше 100 років. З часу його будівництва ремонт тут проводили всього кілька разів, і то косметичний. Сільський голова каже, причина банальна – нестача грошей. Однак, коли почав протікати дах, забили на сполох. Сільрада наша дотаційна, досить бідна. На протязі останніх там 10 років ми старалися десь так підлатати її, але на великі ремонти у нас самих коштів немає. Значить, на даний час найбільша проблема була у нас дах, тому що дах металічний, він проржавів, протікав. Значить, почались ми шукати якісь шляхи цього вирішення. На наше щастя, знайшлись ми досить доброго мого знайомого, Кушнірука Андрія Дмитровича, заступника голови Ужгородської районної ради, і він також голова районного осередку Радикальної партії Ляшка. Представники Радикальної партії на прохання Кіблярівського сільського голови одразу відгукнулися. І вже за кілька днів в ДНЗ було розпочато ремонт даху. На ремонт покрівлі даху з державного бюджету виділили більше мільйона гривень. Третину із цих коштів вже освоєно. Ми звернулися, депутати районної ради, голова сільської ради, до Олега Валерійовича, до фракції Радикальної партії Олега Ляшка у Верховній Раді, які сприяли виділенню коштів з державного бюджету субвенції на ремонт дитячого садочку. Зараз проводиться ремонт, заміна криші – це близько 320 тисяч гривень. В подальшому планується утеплення фасаду, заміна вікон. Це буде проект складатися, ну, більше мільйона гривень. Завершити ремонтні роботи планують до середини осені. На території Ужгородського центру зайнятості жителі Закарпаття обирали для себе професії. Тут під час ярмарку вакансій понад 30 організацій розказали про актуальні робочі місця. Яку роботу пропонують краянам, дізнавалися наші журналісти.
Ось це кінологи поліції демонструють, на що здатні їхні службові собаки. Команди голосом, жестами і основне – затримання злочинця. А ось працівники Червоного Хреста навчають надавати першу медичну допомогу. Якщо стороннє тіло потрапило в дихальні шляхи, дитинка не дихає. Першим ділом її треба негайно перевернути на своє передпліччя, розвести ніжки, тримати голову, фіксувати шийний відділ хребта, голова нижче рівня сідниць, 5 поштовхів між лопатками, перевернули, ставимо на тверду поверхню і 5 поштовхів на середину грудної клітки. І так, на майданчику поблизу обласного центру зайнятості в Ужгороді понад 30 організацій. У рамках ярмарку вакансій демонструють свої знання та навички і цим самим запрошують на роботу жителів краю. Зацікавила тінейджерів робота медиків, прикордонників, поліцейських. Із цікавістю слухали розповіді працівників обласного науково-дослідного криміналістичного центру. Це, наприклад, чемоданчик, пожежотехніка. Це виїжджаємо на пожежі, беремо на експертизу різні пробні матеріали, от такі схорони бувають, вилучені, наприклад, можуть бути від бандитів, як то кажуть. Ну, і ми даємо на робимо експертизу, чи воно являється вибухонебезпечним. Чи... Хто має бажання працювати, зокрема, за експертними спеціальностями, може звертатися до Закарпатського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру, зокрема, в сектор кадрового забезпечення. І ми всі умови можемо пояснити. На захід запросили наймолодших жителів краю. Школярі мали змогу ознайомитися із різними професіями, а дехто навіть вирішував, ким стане в майбутньому. Я одягнув форму поліцейської охорони, як в якій спецформі вони ходять. Думаю, більше що стану поліцейським, тому що це дуже відважна робота – захищати українців. Питання працевлаштування нині актуальне в краю як ніколи. Однак, якщо раніше роботи не було, то зараз просто нема кому працювати. Жителі в пошуках кращого життя відправляються за кордон. А такими заходами, що влаштовують працівники центру зайнятості, мають на меті довести – гарну роботу можна знайти і вдома. Присутня швидка допомога, Міністерство надзвичайних ситуацій, поліція, де колись була черга. А на сьогодні головна ця мета, от цими заходами, які проходять, щоб дійсно наші молоді люди, закарпатці, самі вибрали собі ту професію, де могли бути щасливим у себе вдома. Приміряли спецзасоби поліцейських, рятували життя разом з медиками, ліквідовували пожежу. А на завершення на карті майбутнього школярі писали свій вибір. Ну, найбільше це, мабуть, лікар і психолог. Це такі більш дві найпоширеніші професії. У Національному природному парку Синевир триває рев оленів. Важливий період у житті цих диких тварин. У зв'язку з цим на всіх дорогах та заїздах до лісових урочищ закриваються на замок шлагбауми. Організовується чергування служби державної охорони ПЗФ, яке проводиться в місцях скупчення оленів, щоб забезпечити їхню охорону від браконьєрів та хижаків. Водночас здійснюється облік цих тварин. Рев зазвичай триває до кінця жовтня. Саме до цього часу у місцях перебування оленів забороняється відвідування урочищ сторонніми особами, проїзд автотранспорту та ведення будь-якої діяльності. Це обумовлено тим, що в період гону олені особливо вразливі і легко можуть потрапити в небезпеку. На Закарпатті розпочинається сезон тихого полювання. Грибів в лісі поки небагато, та завзяті грибники вже примудряються назбирати по кілька кілограмів ароматних дарів лісу. Які гриби можна знайти на Міжгірщині, розкажуть мої колеги. Якщо торік у цей самий період місцеві могли назбирати по 2 відра грибів за день, то зараз похизуватись можуть хіба кількома кілограмами у кошиках. Дуже, ще сезон не почався, то буде десь через неділю буде більше сезон і будуть більше грибів. Білі, корбани, тепер попри звори більше гриби біля, бо мало дощу, немає температури, немає погоди на ній. Ще треба дощ, щоб бо прийшов дощ, і тоді будуть гриби. За день там кілограм 10 можна знайти. Лисички є, лисички. Білі, підберезники, такі всякі гриби є, ось білі. Ну, нема тепер грибів, ще не пішло. Пан Іван – завзятий грибник. Грибні місця може знайти й закритими очима. Та зараз у лісі не густо. В аналогічний період минулого року тут вже був великий грибний сезон. Цього року через низьку кількість опадів сезон трошки затримався.
і грибів ще не є так багато, як минулого року. Але вони вже починають з'являтися, затяті грибники вже приносять немало грибів. Найбільше тут цінують білий гриб. Інші місцеві жителі і за гриби не вважають. Той гриб, який найбільше цінується, ось як він заліз під корінь, о! Це білий гриб, найбільш цінний гриб Карпат. Його погризла білка. Не рекомендується вживати ті гриби, які були пошкоджені дикими тваринами. На жаль, білих грибів нам більше не трапилось. Ну, а мені після 20 хвилинних пошуків таки вдалося знайти грибочок. Ось він. Цей гриб виявився їстівним, та за смаковими якостями, звісно, він поступається білому. Це польський гриб. Це дуже добрий їстівний гриб. За смаковими якостями шапинка нагадує білий гриб. Проте він має все ж таки свій аромат, свій смак оригінальний. Під одним деревом інколи можна знайти відразу з пів відра дарів лісу. Адже, як відомо, гриб – це плодове тіло, яке виростає з міцелю і грибниці. Гриб, який ми знайшли, це вже плодове тіло, а в землі знаходиться власне грибниця, яка має такі сітки, що снують під землею. І власне це і є грибниця, яка скрізь має розгалуження в ґрунті і вже в сприятливий час дає плід, власне, плодове тіло гриб. А ще гриб потрібно зривати так, щоб не завдати шкоди грибниці. Мікологи рекомендують не зрізати гриби, як це дехто робить. Рекомендується їх викручувати з землі. Пояснюють науковці це тим, що аби не зашкодити грибниці, її краще отак закрутити. Тобто не зрізати, а закрутити. Таким чином грибниця надалі буде давати свій плід. Тож щойно підуть дощі, грибів у лісі відразу побільше і, можливо, триватиме грибний сезон аж до заморозків. У Мукачеві учні закарпатських ПТУ змагалися у футбольному турнірі за кубок Михайла Данканича. Цього року спортивне дійство організували вже в 27-ме. Участь у ньому взяли 8 команд з Мукачева та Ужгорода. Були там і мої колеги, тож далі більше. У Мукачеві відбувся традиційний пам'ятний футбольний турнір імені Михайла Данканича. Цьогоріч футбольне дійство організовують вже 27-й рік поспіль. Цього разу участь у ньому взяли 8 команд з навчальних закладів міста та області. Я займаюся спортом вже 3 роки. Я дуже люблю футбол, мене сюди пригласили. Я згодився зразу. Я вже приймаю участь більше як в 10 турнірах. Цей турнір вже проводиться 27-й рік імені Данканича, і хоча б раз прийняти в ньому участь, це вже для мене велика честь. Фактично це збираються учні, профтехнологічні, які мають задатки до футболу, якісь мають виховання в других видах спорту. Ну, в принципі, воно так завдання, якби виходить, просто чисто дані Михайла Михайловича дане. Ну і в честь фізкультури. Тут є присутні сьогодні профтехучилища наші Мукачівські, 3, 8, 31, ліцей воєнний наш приймає участь, молодці. Ну і Ужгородське профтехучилище, село Білки, по-моєму, профтехучилище. 8 команд сьогодні приймають участь в цьому прекрасному турнірі. Щороку на футбольний пам'ятний турнір приходить і сестра Михайла Данканича. Жінка каже, вдячна кожному, хто докладає зусиль в організації спортивного дійства. Поки організуються такі турніри, значить, люди про нього пам'ятають і пам'ять про брата жива. Традиційно організаторами турніру виступили представники ДПТНЗ «Мукачівський професійний аграрний ліцей», незмінним директором якого протягом 17 років і був покійний Михайло Данканич. Футбольний турнір пам'яті Михайла Михайловича Данканича проводимо. Це, по-перше, популяризація футболу серед молоді, підвищення спортивної майстерності наших учнів, виявлення переможця кубку імені Михайла Михайловича Данканича серед навчальних закладів області і вшанування пам'яті колишнього директора Михайла Михайловича Данканича. Усі переможці отримали кубки та почесні грамоти із рук організаторів та меценатів заходу. Окрім того, нагороди отримали і найкращі гравці та вболівальники турніру.
І вже традиційний фестиваль культури та відпочинку «Берегфест» проходить на Берегівщині. Проводять його 53-й раз і вважається, що це найстаріший фестиваль в Україні. Розпочали урочистості зі святкової ходи. Цьогоріч традиційно не обійшлося без виготовлення вина, представлення урожаю, а також процесу, коли молоді дівчата у великій діжці чавлять босоніж виноград. За допомогою конкурсу на кращу дівчину в діжці всі знайомилися з традиціями виноробів. Окрім того, можна було побачити, як виготовляли вино 200-300 років назад. Триватиме фестиваль 2 дні. В Україну йдуть дощі та різке похолодання. В день 22 вересня у західних областях, а 23-24 вересня в Україні очікується різка зміна погодних умов. Пройдуть дощі подекуди з грозами, посилення вітру 15-22 метри за секунду. Про це попереджає Держслужба надзвичайних ситуацій з посиланням на інформацію Укргідромедцентру. В Україні очікується значне зниження температури вночі до 6-12 градусів за Цельсієм, в день до 12-18. 23-24 вересня на високогір'ї Карпат дощ, місцями з мокрим снігом, температура вночі та вдень від 1 до 6 градусів тепла. Це всі новини на сьогодні, а вже завтра у підсумковому випуску «За тиждень, 7 днів» ви дізнаєтесь про таке. Відвоюють своє учасники АТО про отримання пільг. Не від солодкого життя, інсулінові питання. Я ж з вами прощаюся. Для вас працювала Яна Шершун. Всім дякую за увагу, приємних вихідних і на все добре.